«Зелена книга» Пітера Фареллі – соціальна комедія з Віго Мортенсеном та Махершалою Алі, в якій дивним чином поєднується сучасна проблематика та казковий настрій американських роуд-муві 80-х. У 1962 році нью-йоркського вибивалу італійського походження Френка Ентоні Валелонгу на прізвисько Балакун Тоні наймають водієм та охоронцем для відомого афроамериканського джазового піаніста Дона Ширлі. Разом їм належить вирушити у великий гастрольний тур і проїхати від Манхеттена до найглухіших південних штатів. Дорогою мандрівникам доведеться покладатися на так звану «Зелену книгу» – путівник для афроамериканців, який видавався з 1936 по 1966 роки. Там перераховані місця, де чорношкірі могли поїсти та переночувати, де їм не відмовили б у обслуговуванні, де вони б не зіткнулися з дискримінацією. «Зелена книга» – біографічна картина про тур знаменитого піаніста Дона Ширлі по Південних Штатах Америки на початку 60-х. Фільм отримав 5 номінацій на «Оскар» та відзначився у всіх престижних преміях. Як так вийшло, що режисер фільму «Тупий та ще тупіший» раптово екранізує історію про расизм? Режисер Пітер Фареллі намагався максимально наблизитись до реальної історії, тому залучив до співпраці сина головного героя Тоні Валелонги – Ніка. Нік згадував, як, будучи дитиною, він разом із батьками відвідував квартиру Ширлі над Карнегі-холом у Нью-Йорку. Нік записував відповіді батька, а згодом передав їх Пітеру Фареллі. Валелонга вважає свій фільм «Зелена книга» даниною пам'яті своєму батькові, його особистості та спадщині. У той же час Нік пишається тим, що ця картина розкриє музичний талант доктора Дональда Волбріджа Ширлі – віртуозного піаніста, композитора, аранжувальника та виконавця. У 2013 році, після більш ніж 50 років дружби, Тоні Валелонга та Дон Ширлі померли з різницею у 3 місяці. Після жалоби Нік Валелонга знову звернувся до їхньої історії і сказав собі: «Тепер вже час. Час знімати кіно». Актор Віго Мортенсен, який зіграв роль Тоні Валелонги, каже, що «Зелена книга» справляє сильне враження не лише тому, що ця історія відбулася насправді, а й завдяки режисерському таланту Фареллі, основними сторонами якого є тонка чутливість та реалізм. Пітеру вдалося створити персонажів, яких хочеться бачити у реальній обстановці. Історичні подробиці, драматичні повороти сюжету продумані чудово. Є і смішні моменти, але це гумор іншого рівня, ніж у попередніх фільмах режисера. Велика увага до деталей створює атмосферу автентичності, яка допомагає повірити у правдивість того, що відбувається на екрані. Коли настав час підбирати акторів на головні ролі, творці фільму поставилися до цього з повною відповідальністю. Вони зрозуміли, що від того, як вони впораються з цим завданням, залежить, наскільки правдивим та зворушливим буде фільм у сприйнятті глядача. Першим кандидатом на роль Тоні був Віго Мортенсен. Фареллі думав про нього вже тоді, коли писав сценарій. Цей талановитий актор відомий своєю перебірливістю в роботі. Траплялося, він навіть відмовлявся від головних ролей у великих студійних проєктах задля епізодичних характерних ролей у малобюджетних фільмах. Через 2 дні після відправки сценарію Мортенсену актор зателефонував Фареллі. Йому сподобався персонаж, але він не був упевнений, що підходить для цієї ролі. Адже раніше він подібних типів не грав, але Фареллі був непохитний. Мортенсен серйозно працює над перетворенням своїх персонажів. Він буквально поринув у нову роль. Дивився відеокасети з Тоні, слухав його записи, ходив у ті квартали в Бронксі, де виріс Балакун, і годинами розмовляв із місцевими старожилами про те, як усе було на той час. Він навіть скрупульозно переглянув усі сезони клану «Сопрано», чого раніше ніколи не робив. Якось перед зйомками Мортенсен повернувся до Нью-Джерсі і провів кілька тижнів з родиною Валелонге, слухаючи їх, розмовляючи з ними, навчаючись у них. Віго дуже хотів досягти такого ж акценту, як у Тоні. Він буквально день та ніч працював над цим. І в нього це вийшло. Для Ніка Валелонги, який спостерігав за тим, як Мортенсен грає його батька, деякі моменти виглядали надприродними, наче дух Тоні переселявся до Віго.
Мені здавалося, що це якась містика, каже Валелонга. Він рухався точно, як мій батько. Так само, як він підносив сірник, розкурював цигарку, він схопив усе до найменших деталей. Я бачив свого батька, це було трохи страшно у хорошому сенсі. Талановитого піаніста та композитора, естета та перфекціоніста зіграв Махершала Алі. Йому справді вдалося повторити рухи та навіть погляд піаніста Дона Ширлі. Для цього він дивився усі документальні фільми з ним. Алі намагався скопіювати музиканта, те, як його руки працюють, як поводиться людина, як грає на піаніно. Він намагався не просто скопіювати манери, а й змінити їх під себе. На це пішло чимало часу. Фареллі зрозумів, що після того, як він отримав у свій фільм «Віго», він може запрошувати будь-кого, адже всі хочуть працювати з «Віго». Ось тоді він і подумав, чому б не взяти цього хлопця з «Місячного сяйва» – Махершала Алі. Він не помилився, обидва актори хотіли працювати один з одним. «Зелена книга» увійшла до списку 10 найкращих фільмів 2018 року. Також фільм отримав головну відзнаку гільдії продюсерів Америки та 3 золотих глобуси у категоріях «Найкращий фільм», «Комедія» чи «Мюзикл». «Найкраща чоловіча роль другого плану» та «Найкращий сценарій». Кінокартина здобула 3 «Оскари». Для режисера та сценариста Пітера Фареллі це був перший «Оскар» у житті.